Трагедія сталася в селі Солопківцях Ярмолинецького району. О другій ночі сусіди викликали рятувальників, бо поруч горів будинок, а на згарищі пожежники помітили страшну знахідку – тіло пенсіонерки, а в літній кухні – її чоловіка. В жінки була проламана голова, старенького задушили. По прибуттю до місця виклику було встановлено горіння житлового будинку та літньої кухні. Під час розвідки було виявлено тіла двох загиблих. Сусідам навіть згадувати страшно, наскільки вогонь пошкодив тіла. Їх навіть важко було впізнати. Ховали родину в закритих трунах. Вона була в хаті, а він був в кухні літній. Коротше, там його і зачавили, чи що він там зробили, не знаю, і спалили. Так що на ньому вже не було, сліда не було. Коротше, угарок і все. А вона ще так, більш-менш. Що ж могло стати мотивом такої лютої розправи? Поліцейські з'ясували, з будинку зникла лише одна річ. Грошей, за якими приходили злочинці, вони не знайшли. Навіть під час жорстокого катування старенька не зізналася, де їх ховала. З будинку, по цій інформації, яка зараз міститься в матеріалах кримінального провадження, викрили дві колонки до автомагнітоли. По теперішній інформації, грошові кошти вони не відшукали. Уже за тиждень поліцейським таки вдалося затримати злочинців. В це важко повірити, але вони жили поруч. 25-річний батько чотирьох дітей і його на 3 роки старший товариш. Затримали хлопців на Житомирщині, куди вони поїхали на роботу. Даним особам обрано міру запобіжного заходу у вигляді взяття під варту. На даний час вони знаходяться в слідчому ізоляторі в місті Хмельницькому. Оголошено підозру за вчинення даного тяжкого злочину. Двом підозрюваним світить тепер від 11 років до довічного позбавлення волі. 23-річна Яна, дружина одного з них, залишилася сама з дітьми на руках. Вона жене від себе самі думки, що її чоловік здатен на таке звірство. Я вважаю, що він може в ліс хату, може міг вкрасти. Я це думаю, тут тобі села з злодіїв. Ну вбити я не вважаю, що міг вбити. Яна каже, не знає навіть, як пояснити дітям, що їхній батько жорстокий вбивця, і як тепер самі виховувати їх і ставити на ноги.